Що це таке полон, тому що я в полоні жодного разу не був. І не треба. І, і не треба. <рес> нас вже оточили, зайшли в цех. Я вибіг з хлопцями, шість хлопців взяв з собою, щоб поранених з бункера витягти, щоб їх гранатами там не закидали. І тільки ми вибігли за цех і нас там вже зустріли. Що з собою являє полон взагалі? Як він починається? Ну, Починається з того, що тебе взяли в полон. Потім тебе на якусь на якесь місце дислокацію відвозять, а, потім ще на одне переміщення, все. І вже коли нас вивезли а, в Росію туди, а, от, ну, там вже такий почався на жорсткий полон. Скажем так, про полон не дуже хочу говорити, чому? Тому що там ще багато хлопців наших. Вас звільнили через рік і два місяці полону? Так, через рік, півтора да. року.